Срібло чемпіонату України привезли до Ужгорода юні ватерполісти 2009 року народження та молодші. Беззаперечний фаворит змагань – збірна Харківщини. До вирішальної гри всі свої зустрічі вигравали достроково із рахунком 12-0. Ужгородські ж ватерполісти додавали із кожним матчем, обігравши кількох фаворитів та діставшись до фіналу. Ця гра, за словами тренерів, стала справжньою окрасою чемпіонату. Долю нагород вирішувала серія пенальті. Це вже була фінальна частина змагань, це вісімка кращих команд. Чотири львівських – Харків, Одеса, Ужгород і Дніпро. І в фіналі видала дуже драматична гра. 7-7 закінчили основний рахунок, а по пенальті, на жаль, ми програли. Ну, це була рулетка, в якій сьогодні нам не пощастило, напевно, пощастить іншого разу. Це перший чемпіонат України цих діточок. Я задоволений, надзвичайно задоволений тим, що мені вдалося згуртувати команду, вдалося створити міцний боєздатний колектив. І ми довели своєю грою, що це не випадковість. Також видовищним та непростим для ужгородських ватерполістів видався півфінальний двобій. На львівській воді наші хлопці обіграли Євроспорт зі Львова ж 14-9. Спортсмени кажуть, радіють здобутому сріблу та налаштовуються на подальші успіхи. Ми добре змагалися із командою Львова, називається Євроспорт. Ми з ними перед ігрою нам провели дисципліну, минутку дисципліни. І це не тільки ми виграли фізично, а й психічно. Ми були дуже раді нашим виграшом. Ми принесли друге місце на Україні і всьому Ужгороді. Ужгород про нас знає, і це дуже добре. Традиційні тренування після повернення зі всеукраїнських стартів спортсмени проводять на базі спортивно-оздоровчого комплексу «Ужну». Тутешній басейн – єдиний в місті, придатний для занять водним поло. У цієї вікової категорії ще одні змагання – це чемпіонат Львівщини. Традиційний, ми в ньому беремо участь кожен рік. І зараз він ще тільки зіграний наполовину, тому восени нас чекають другі частини чемпіонату Львівщини, в якому львів'яни будуть хотіти взяти реванш за прикрий поразки в чемпіонаті України. Тому мета стоїть – золоті медалі чемпіонату Львівщини, які будуть розігруватись аж перед Новим роком, тому ми не розслабляємося, ми будемо за них боротися. Попри літню пору канікул та відпусток, тренування ужгородські спортсмени продовжують, адже вже за кілька тижнів стартує новий сезон.